Сегодня на Евхаристии, на Святой Мши, я что неделю збираюся спільно разом, як супольність парафіальна, прославляти нашого Бога, складати подяку Йому за всі ті доброти і ласки, які кожен з нас дорве. Так само вслуховується те слово, яке Він до нас керує. Сьогодні Костьол дає нам добро нам знаною правду, яку невстомно хоче повторять и припоминать нам, что Бог нас всех любит. Это так, можно сказать, что может быть простейшее, и найчастей почутое про нас. Однако сегодня будем бачить, что на эту любовь не завсёды человек отказывает любовь. Może nie zawsze to w naszym życiu odbywa się, ale na początku tej Świętej Mszy chcemy Boga prosić za wszystkie te momenty, kiedy my nie odkazali na Bożą любовь, naszej любові. I szczerze Boga jakoś na początku tej Eucharystii proszę. Spowiadają się Bogu Всемогутному и вам, братья и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу, найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, братья и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай смилуется над нами Бог Всемогутный, отпустивший нам грехи, доведи нас до життя вечного. Аминь.
sercu, modlячи się o dary zdrowia dla Anny, z powodu dnia narodzenia, всіх потрібних ласк дає, так само о Божому благословенні дає сім'ї для Дар'ї Максима. Молимся. Всемогутний вічний Боже, Ти щодро даєш усім, хто Тебе просить, більш, чим я не заслуговую чи жадаю. Будь до нас милосердний і пробач нам грехи, які не покоять наше сумління, а так сам нам дай Тое, а чим просить Тебе ми не отважуємося. Проспана наша Єсуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живе і благодарячу єдності Духа Святого, Бог прозуще веки вічні. Читание книги пророка Исаии. «За спиной приятеля моего, песню сябра моего про виноградник я буду. Мой сябра мел виноградник на уродливой горы, и он ускапывал его и очистил его от камней, и посадил у им отборную виноградную лозу, и побудовал леживо сярод его, и давила вычесал им. Чакал, что дасть он гронки винограду, але он принес дикие ягоды. Так теперь же, хоры Иерусалима и мужи юдейские, рассудите меня, виноградник мой, что я ще повинен был зробить для виноградника моего, и не зробил для его. Чому, коли я чакал гронок винограду, и он принес дикие ягоды? Теперь я покажу вам, что я зроблю с виноградником моим. Я приберу его огорожу, и будет спустошенный он. Знищу стяну я его, и он будет затоптанный, и приведу его в запустение. Не будуть подразать и ускопывать его, и зарасти он тернием и пустозельем. И забороню хмаром лить на его дождь. Виноградник пана могутів – это дом Израиля, а мужи юдейские – его умилованные саженцы. И он шакал правосудие, и вось беззаконие, шакал справедливости, и вось круг. Это Слово Божие. Дякую вам, Богу. посадила твоя правица, паросток, який ти вмацавав для себе. Виноградник Бога, это дом Израиля, и не
закликать имя Твое. Пане Боже, могуся, верни нас, и нехай Твое обличье зазяє над нами, и мы будем зволены. Виноградник Бога, это дом Израиля. Читание послания святого апостола Павла до Филиппянам. Браты, ни про что не турбуйтесь, але у кожной молитве и мольбе с удячностью открывайте ваши просьбы Богу. И спокой Божий, який переузыходить усялякі розум, буде оберагать серце ваше и думки ваши у Христе Иисусе. Нарэшце, браты, что есть правдивое, что годное, что справедливое, что беззаганное, что ласкавое, что хвалебное. Калі гэта нейкая цнота або нешта годнае пахвалы, пра гэта думайце. Чаму навучыліся, і што прынялі і пачулі і ўбачылі ва мне, тое чыніце, і Бог спакою будзе з вами. Гэта слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Я вас выбрал со свету, как вы шли и приносили плен, и как плен ваш трывал кажа пан. Пан з вами. Читание Святого Евангелия поводле Матфея. В той час Єсус сказав першосвятарам і старейшинам народа: «Послухайте іншу приповідь. Був один господар дому, який посадив виноградник, обнес його огороджею, вичесав у їм давила, побудував вежу і, віддавши його виноградарам, одійшов. Коли ж наблизився час збирати урожай, і він послав слугов своїх до виноградарів, щоб забрати плоди свої. А виноградари, схопивши слугов ягоних, одного побили, другого забили, а іншого закидали камня. І він знову послав ще більше слугов, і з ними вчинили те саме. Урешті, він послав до їх свого сина, кажучи: «Посороміються сина моєго». Але виноградари, убачивши ягоного сина, сказали один одному: «Гэта спадкаемца, ходімте, заб'єм його і заволодаємо спадщини ягони». І, схопивши його, викинули з винограднику і забили. Коли ж прийде господар винограднику, що зробить він з гэтими виноградарами? Кажуть йому: «Злодіїв гэтых покарає лихою смертю, а виноградник віддасть іншим виноградарам, які будуть віддавати йому плоди у відповідний час». Єсус каже їм: «Невже ж ви ніколи не читали у Писанні? Той камінь, який откинули будівники, стався головою вугла. Розпанах это сталося і дивне у очах наших. Тому кажу вам, що димиться у вас володарство Божие, і дадено буде народу, який принесе плоди його». Это слово Пана. Брати і сестри,
третью неделю запад, мы с вами чуем приповести Иисуса Христа, які користаються образом виноградника, виноградаров, виницы, это всего того, что ніби повторяється, але за кожним разом Ісус Христос показує нам цю правду, може, з іншого боку, показуючи нам з одного боку, ось те, що ми вже розважали з вами, відкритість Пана Бога, пошук нас, праз Бога, а так само воно жадання дарить нас ось повнотою цього щастя. І сьогодні якби протяг ось цієї теми Пана Бога і чоловіка. І використовує Ісус Христос надалі ось цей образ виноградника і виноградара. Треба сказати, що у Старому Заповіті ось цей образ виноградника, який уживає пророк Ісая. І це не так редкий образ, можна сказати, наоборот, вельми часто уживається, іменно как показати ось ці відносини, показати ось цей такий знак, чи приклад певної відносини любові, які є поміж мужчиною і жінкою, а тут у цьому випадку поміж Богом і чоловіком. Але сьогодні ми бачимо, що, можна сказати, що ця любов якби нещаслива, бо вона залишається без відказу, або навіть більше, відкинута чи ворожа. Але треба спочатку сказати, що ця любов Пана Бога, вона не залишається тільки на словах. Не просто Пан Бог говорить: Ізраїль, чи вибраний народ, я вас люблю, або до нас, це слово попросту слово. Але за цими словами йде вельми конкретне діяння Пана Бога, так як сьогодні ми бачимо цей образ, що ускопав його, очистил, окаменел эту гору, посадил отборную виноградную лозу, побудовал вежу, Давила вычесал ей, огородил это все. То есть за этими словами идет конкретное чин, конкретное деяние. Это господар винограднику, и он не просто, сказал, давайте супольно разом зробим, побудуем, вы будете частку робити, я буду частку робити. Ні. Це господар зробив усе одразу, подрихтував і запросив цей виноградник, дав можливість, щоб там цей виноградар працював. Це слава Бога у відношенні до кожного з нас, який хоче дати усе. Він хоче дати усе. Мало того, він хоче дати самого себе. І як правдива, така глибока, щира, повна любов, вона в якомусь сенсі часами трошки така і наївна. В тому сенсі, що вона завжди дає ось це невступний шанс. І бачимо сьогодні, як Пан Бог докладно в такий спосіб підходить до нас, отут ось в цій приповісті о виноградарах. Посилає до їх своїх слугів. Одних побили, других забили каменями, обкидали. І можна сказати, вже ж можна було б навчитися, що нічого доброго з цього не вийде. Але читаємо сьогодні, що Матвій пише, що далі посилав своїх ще слугів. І в кінці кінців, коли їх з ними забили так само, посилає свого сина. Якби кажучи, що даю усе, направду, даю самому собі, бо зрозуміло, що син – це частка яйця, так як ви, як батьки, в більшості, які маєте діток, розумієте, що ваші дітки, звісно, вони живуть як особні особи, але це частка вас. І все те, що у їх житті відбувається, так направду, адлюструється вельми конкретно, так само і в вашому житті. Це частка вас. І цей господар цього винограднику, посилаючи сина, видає себе. Звісно, це образ Бога, вибраного народу, образ Бога і нас усіх. Не глядячи на те, що чоловік відкидає, вельми часто відкидає цю Божу любов, не приймає її, то так направду бачимо, як Бог говорить: я ще раз спробую, дам усього себе, дам свого сина. І це докладно відбувається. І бачимо, що не глядячи на те, що це син, що це, як читаємо спадкоємця, я не чинить їм подобно, викидують за виноградник і забивають.
To obraz Bożej wielkiej любові. Nawet ciężko sobie ujawić, czy tak u człowieczym wymierzeniu, czy machczyma, na pewno może i nie. Aż do takiej stopni, tak susтракаючи się z nieprzyjęciem, niezdolność pokazać i dawać dowody, że nie глядячи na to, ja tak mocno lubię. I z innego boku, właśnie jest Pan Bóg один, i Jego любов do człowieka, tak samo odkaz właśnie do człowieka u wyglądzie właśnie tych winogradów. Z innego boku można zobaczyć taką wielką jakby chciwość, prawność tych ludzi i człowieka tak naprawdę. Otrzymawszy wszystko za darmo, w tym sensie, zaprosiwszy ktoś, no tak możemy ujawić, ktoś, kogo zapraszają, nie wiedział, nie mają, ktoś idzie żyć, co jest, no i tak zapraszają, no dobra, wejdzie w moją chatę, zapraszają Ciebie, rozdzieli ze mną dach nad głową. I weszłszy taki inny człowiek, taki bezdomny, raptem zabierają się i każe, to jest moje. Теперь это я, уладальник этого всего. Но зрозуміло, що щось таке надзвичайне навіть, ну, чи так мовчимо. Але у віднесенні до Пана Бога, про чоловіка, це докладно так і є. Бог, який все нам дає, так направду, неостомно і хоче протягувати свої дари, може зустрітися ось таким підходом чоловіка, який каже, що це моє. Боже, тут нічого твоєго немає. Naprawdę ja uладальник этого всего. Это до меня належит. Это я вырашаю. Другое, на что сегодня хочется звернуть увагу, это той способ, у який эти виноградари, як у них развивается отказ, это жорсткость их. З першими, як сьогодні читаємо у Матвея, перших вони просто побили. Других уже забили, а третьих забили каменями, выкинувши там, укаменовали, что з якимось, напевно, таким садизмом навіть. Як розвивається у їх, не глядячи на те, що за кожним разом, якби Господар, Пан Бог упоминає і припоминає, і говорить, опам'ятайся, навернися, зміни своє життя, зустрічається ще більше якось такої ненависті чи агресії. Zdaje się, że czasami można doświadczyć tak samo takich naszych odnosinach codziennych, gdzie im knuczy się człowiek czynić dobro, dopomagczy, jak to proponuje, to spotkają mianowicie z takim odkazem takiej agresji, nieżadaniem przyjąć, a czasami na złość nawet czynić coś jeszcze gorsze, jakoś zło, сказать, nie czapaj mnie, nie podchodź do mnie, nie chcę niczego z tego mieć wspólnego. Pan Bóg wychodzi do każdego z nas i zapocząć nas do nawiertania, do przemiany, może zустріться z tym jeszcze больше naszej grachowności, czy z tym żadaniem, jak ta odmierzować na Boga. I trzecie, to jest to, na co się nie można zwrócić uwagę, mianowicie u zachowania, czy powodzinach tych winogradów, to jeszcze ich takie myślenie, które podobne, można сказать, do pełnego wariactwa, jakby. I говорить, kiedy бачить syna, говорить, dawajcie zabijemy, i on spotkający, i on to, jak mu będzie należeć, właśnie ten winogradnik, dawajcie go zabijemy, i będzie nasz, i on będzie przynależeć do nas. I znowu jakby absurdalność właśnie tego myślenia, sami rozumiemy, kiedy сегодня nie wiedzą, ktoś tam miał, sąsiad nasz, wielkie jakieś kosztowności, grosze, my by сказали, a dawajcie go tam, no, tak теперь кажу, zabijemy i все to, что его будет, stanie naszym. No zrozumiano, że to niemożliwe. No za tym, все, что нам останется, это albo uciekać все życie swoje, albo po prostu ponieść karę. Это niemożliwe, tak nie stanie po prostu, że ja kogoś zniszczę, że będą uladani, czy jego moje stanie moim. I отсюда właśnie ta absurdalność ludzi, jakим zdaється, що my za chwilę zabijemy, spotkajemy się z tych spadek, stanie naszej własnością. Właściwie to takie dwie jakby postaci, za nową słowę Bóg, jaki pokazuje swoją любов, nieostąpno wychodzić
i proponuje. I to obraz ludzi, obraz człowieka. I na odwrót odkazuje agresji. A w końcu końcowym mu zdaje się, że ja stanę uladalnikiem prostoje, że zabił syna. I można byłoby zadać właśnie dalej pytanie, co z tym musimy stać? I Pan Jezus tak dokładne pytanie, jak wy думаете, co uczynić gospodarka, kiedy przyjdzie u swój winogradnik? I jemu odkazuje, ty kto słuchał, złodziejów tych покарає лихою śmiercią, a winogradnika dać innym winogрадарам, які odpowiedni czas будуть oddawać plody. Złodziejów tych покарає лихою śmiercią. I скажем tak, почувши ten odkaz, думаю, w jakimś sensie można byłoby po-ludzki taki zgodzić się z tym. No, że oni zasłużyli, jak ich po prostu za wszystkie te bezczynstwa, jakie oni czynili, po prostu wygnali z tego winogradnika. Że tam nie mówię, zabili czy nie, ale na pewno wygnali. Bo oni niegodne tego daru, ale u tego musimy jest tu kulminacja. Tak naprawdę tej prawdy, про яку сьогодні на початку казав, тим, що Бог нестомно нас любить, і ця любов настільки незвичайна, що тяжко нам зрозуміти. Коли Бог почув о тим, що ці виноградари хочуть забити його на сина, як мати спадок, то ми відаємо цю історію, яка відбулася, і він просто на це згодився. Ісус Христос докладно був викинутий поза межи этого виноградника, был забитый. Был забитый для того, как мы имели все то добро, якое Бог хочет нам дать, якого мы потребуем. Про законную смерть, как мы отрымали возле спады життя вечное. Конечно, потреба, как мы хотели увойти, хотели взять возле это добро, оно само по себе якби не дается, але докладно Бог пошел на этот крок, який здається, вар'янством певним. I on zgodził się na to, jak oddać swojego syna, jak my otrzymali wszystko to, co tak naprawdę potrzebujemy do szczęścia i dobra. To nadzwyczajny taki obraz, jaki używa tak naprawdę dzisiaj Pan Jezus, to przypowieść, pokazuje, że do czego gotów iść Bóg w odniesieniu do lubowi, w odniesieniu do nas, do takiej wielkiej lubowi do każdego z nas. Oddaючи swojego syna, oddaючи samego siebie w nim. I to ta prawda, jaką кажу, na nowa, jaka nam dobrze znana naprawdę, ale na nowa Bóg nam odkrywa. Na nowa i On nam mówi i pokazuje. Co nam zostaje jakby uczynić z tej prawdy? Co my możemy jakoś, te ludzie, jakie зустрічається кожного дня так naprawdę з правлінням цієї правди, цієї любові. Отказ може бути тільки так naprawdę один. Відказати любов'ю на ту любов, а за іншого немає. Тільки в такий спосіб ми можемо це учинити, ось праз нашу таку щоденність. І сьогодні наприкінці це читання пророка Ісаї, і він говорить, що Бог czekaje правосуддя i czekaje sprawiedliwości od nas. Naprawdę, właśnie to проявление нашей любови до Бога, to będzie правосудие i sprawiedliwość w doczynieniu do drugiego człowieka. W taki sposób prawnie, jak my pokazali właśnie tę niestronną, wielką любов Jego samego do każdego z nas. Той, якого забили, став даром життя. А в таку відкритість нашу, може і розуміння, прийняття усім своїм серцем. Особливий спосіб хочемо сьогодні просити Пана Бога під час цієї Євхаристії, під час цієї святої мши. Ще раз, може, припоминаючи це слово сьогоднішнього псальму, які можуть для нас стати такою молитвою певною, якою ми можемо помолитися наприкінці наших розважань. Верніться, Божа могутня. Погляди з небесов і побач, і наведай этот виноградник. Заховай тое, что посадила твоя правица, паросток, який ти умацовал для себе. Аминь. Вызнаем нашу веру, веру одиного Бога, Строителя неба и земли, всего важного и неважного, и у одиного Пана Иисуса Христа, Сына
Сына Божьего Одинородного, Зайца Народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, Светлого от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, раз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба, и вселився от Духа Святого, с Девы Марии, и стався человеком, укрижований так само за нас, при Понскім Пилате, был замучений и похований, и на третий день воскрес, а вот и Писание, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и знов придет в хвале, судить живых и померлых, и его володарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына походить, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовляв праз пророков, веру в один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов, и чекаю воскрешення померлих і життя вічного в будущем світі. Амінь. Праз Єсуса Христа, який про свою крижову ахвяру вислужив нам годність дітей Божих, з довіром проставив нашому Отцу у небі потреби Костьола у всього світу. Молимся за святий Костьол, каб он узрастав у свідченні єдності і любові, до яких його покликав Єсус Христос. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Молимся за святого Отца, как Он давал надею покрывдженным и нес светло веры всем людям. Ciebie просим. Wysłuchaj nas, Panie. Молимся за державных керівников, как они умело проводили державную политику для добробыту самим громадством. Ciebie просим. Wysłuchaj nas, Panie. Молимся за служенство нашей парафии, как ахвярованная им сакраментальная ласка узмацняла им и сприяла отказному виконанню сімейних обов'язків. Тебе просимо. Вислухай нас, Пане. Молимося за жінчин, які хочуть забити зачатою у їх життя, як віра і любов допомогла їм супростоять греху. Тебе просимо. Вислухай нас, Пане. Молимося в дари здоров'я, всіх потрібних ласків для Анни, з нагоди дня народження, так само для її сім'ї, для Дар'ї і Максима. Тебе просимо. Вислухай нас, Пане. Молимося о Божому благословенні всіх потрібних ласків для наставников и выхованцев. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. И молимся за нас тут собраны, как наш удел у святой мши, с каждым разом приносит все больше богатый плод. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Всемогутный Боже, Ты нам ніколи не відмовляєш у своїй допомозі учиніть, как ми завсёды зверталися до Тебе, як до нашого Отця. Праз Христа, нашого. Аминь. Спів номер 19. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу любовь принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своего, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому.
Просим Тебя, Боже, прими установленную Тобою самим офяру, освяти нас про святые таємниці, у яких мы, Твои слуги, удельничаем. Исполни у нас святую справу откупления, праз Христа, Пана нашего. Pan z Wami. I z duchem Twoim Uworu serce. uznosim mnie do Pana. Подякуем Пану Богу нашему. Godna это и справедливо. Zabrody godne это и справедливо, слушне и zbawienne, равне zawsiody i wsiudy Tobie składali podziaku. Panie Święty Ojcu, Wszechmogutny Wieczny Boże, raz Chrysta Pana naszego. Bojąc litości do grzesznego człowiectwa, narodził się z Panny Maryi. Про свою муку на крыжи вызволил нас от вечной смерти, а про свое з мертвых повстание дал нам вечное життя. Тому з аньолами, арханьолами и за всеми святыми мы обвещаем Твою хвалу, разом с ними ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Осанна на вышинях, благословенный той, кто приходит в имя Пана. Осанна на вышинях. Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца усяляка і святості, тому єдності за всім Костьолом, перший день тижня, коли Єсус Христос воскрес, послал на апостола Духа Святого. Раз Христа просим Тебе, всемогутный Боже. Освяти эти дары росою Духа Твоего, как они стались для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе нам, взял хлеб и подяку Тебе складаючи, ломал и раздавал своим учням, кажучи: «Бярыце и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Подобным же на повечерю взял келих, знов Тебе подяку складаючи, подал своим учням, кажучи: «Бярыце и піце з яго ўсе. Гэта ёсць келих крыві маёй, новага і вечнага запавета, якая за вас і за многіх будзе проліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего престолкания. Вспоминаючи смерть из мертвых повстания Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, что учинив нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святый собрал одно. Pamiętaj, Panie, про Kościół Twój rozsiany po всім świecie, doskonale w любові разом з Папом нашим Францишем, біскупом нашим Тадеушем і всім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які проснули надію на воскрешення, і про всіх, хто Твоєї ласки дошов з святого світу, і дозволив убачити світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили уделу житті вечному єдності со Святейшей Богородицей Панной Марии, со святым Юзефом и прочистым обранником, со святыми апостолами, святым Яном, святым Максимилианом, святым Яном Павлом другими и всеми святыми, які з продвигу подобалися Тобі, как з ими мы их хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тобі, Боже, Ойче всемогутний, єдності Духа Святого, вся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Молимся до Отца Небесного, нас научил наш Пан Иисус Христос. Отче наш,
zawsze wolna od grzechu i zachowana do wszelakich spokojów. Czekali spełnienia szczęśliwej nadziei, przyjście Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. До Твоего царства и моц и хвала навеки. Panie Jezu Chryste, Ty сказал апостолам Твоим, спокой покидаю вам, спокой мой даю вам. Прошу, не зважая на грехи наши, на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, дарыч их супокоем и едность. И живешь и володаришь на веки вечные. Amen. Супокой Пана, нехай завсёды будет с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак спокоя. Счастливая поклика на вершину его. Пане, я не варты, как Ты вошел до меня, а я скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Один есть хлеб, одно тело мы многие, бо все мы маем удел у одних хлебе. Спел номер 22.
Боже, учини, как удел в этой сакраменте, натолил голод и прагу наших душах, и учинил нас подобными до Христа, якого мы приняли, які живі і владарить на віки вічні. Послухайте казалось, що душпастерських об'явів на 37 неділю Чайних. Щиро всім вам дякую за спокійну сьогоднішню молитву. Дякуємо тим, хто прибирав нашу капличку напротягу цього тижня за складене ахвірування, за всіляку оказану допомогу. Особливо дякуємо за ахвяри, які складаються на справу будови нашого костьола. Як завжди після Святої Мши можна буде це і сьогодні вчинити. А на гэтым тыдні літургії ми відзначаємо у середу 7 кастричника успомина Святейшей Панны Марии Ружанцовой. У кастричнику у нашей каплице відбуваються ружанцові набоженства, на які хочемо всіх вас запросити. У звичайний день у 18:30, а в неділю після Святої Мши на 18 годин. Так само припоминаємо, що кожен день, у буденный день, а в 18 године выставление на Святейшего Сакрамента, в 18 године есть возможность особистой молитвы в тишине. Так само это набоженство ружанцовые мают своих оказных на протягу тижня. У понеділок моляться Матью молитве, у второк моляться те, які вивчають польську мову, у середу сім'ї суполки Матії Божої Кип Нотр-Дам. У четверг молится молодь, у пятницу первая ружа Ружанцова, у субботу другая ружа Ружанцова. У наступную неделю, 11 кастричника, в нашей парафии отбудется урочистость первой святой коммунии для наших деток. У связи с этим расклад святой Мши будет наступный. О 9 године, у 10:30, о 12 године святая коммуния первая группа, о 14 године святая коммуния другая группа, о 16 године святая коммуния третья группа и вечером о 18 године святая Мша. Завтра у понеділок зустріча Карітас нашої парафії. Після вечора Святої Мши у нас на Ліцькій. Так само, коли хто хотів би долучитися до милосердності, яка відбувається, чи це служення милосердності в костьолі, то є така можливість. Розглядаємо якісь нові форми служення, так само тут в нашій парафії. Для людей застарелих, потребуючих, тому, коли хто зацікавлений, хотів би до цієї ініціативи долучитися, будь ласка, запрошую. 16 кастричника плануємо розпочати молитовно-біблійні зустрічі під назвою «Вечори со святим Геронімом». Зустрічі будуть відбуватися у Сестер на Ігнатовського, першу і третю п'ятницю місяця, прикладно десь у 20:20, czyli після вечора Святої Мши. Ну, більш подробязно можна до мене звернутися, коли хто хотів більше щось довідатися. Ну і так, думаю, що це виправиться на протягу цих зустріч, форма і спосіб, яким ми будемо їх проводити. Але всіх зацікавлених запрошую. Кожного вторку каплиця відбувається набоженство про заступницю святого Антонія Бодуанського. Кожну сироту запрошуємо на набоженство до святого Юзефа. Усім юбілятам, ім'янінникам надиходячого тижня складаємо найліпших пожадань, Божого благословення, здоров'я усіх потребує. Клас. Сьогодні особливий спосіб хочемо молитися інтенції наставників, вихователів. О потрібних дарах Духа Святого, це відкриття, це як покликання в своєму житті, і справді, покликання реалізували як моголепій на хвалу Богу і користь людям. І до цієї молитви усіх вас запрошую. Твоя Євангелія. Отдаемся, Святая Богородица, у наших потребах не поважай молением нашим, и от всякой злой пригоды выбавляй нас завсёды. Панна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Pan z wami. I z Duchem Twoim. Niechaj was błogosławić Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Idźcie u pokoju Chrysta. Dziękuję Panu Bogu. Święty Archanioły Michale, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток Злого Духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекло
лукавого шатана и інших злых духов, які на злобу душ снують по світі. Амінь. Najświętейшее сердце Иисуса, Змилуйся над нами, беззаганное сердце Марии, будь нашим порятунком, Святых Ангелов Михаила, молися за нас.